Дякую, шановні депутати. Запрошую до слова мотиваційного спікера з Німеччини, амбасадора ЮНІСЕФ з питань інклюзії Яніса Макдевіда. Будь ласка, пане Яніс. Hello. Hello. I'm very honored. Для мене велика честь тут опинитися. And I would like to thank all of you for this special opportunity. I would like to thank UNICEF for the invitation to have the opportunity to speak towards you here now on the International Day of People with Disabilities. And I'm very honored to have this special opportunity to share my vision with you. Свою візію. Before I start, через тим, перед тим, як я розпочну, мені хочеться поставити вам особисте одне запитання. Якщо ви на мене подивитеся зараз, може ви собі захочете поставити декілька тоді запитань. Може ви захочете себе спитати, що він тут робить перед нами? You might notice something. І ви, може, вже помітили щось одне. І, звичайно, я визначаюся різними характеристиками. Мене визначають, наприклад, тим, що я блондин, мої сині очі, але, як ви вже помітили, в тому числі, в тому, що немає кінцівок верхніх і ніжних, це одна з таких характеристик, яка мене визначає в тому числі. Але це лише одна така характеристика, порівняно з іншими характеристиками. Отже, мені би насправді хотілося б зараз використати цей час для того, щоб поговорити про ці характеристики, про характеристики, які характеризують людей, через те, що ми всі визначаємося цінним розмаїттям цих рис характеристик, наприклад, які нас відрізняють одне від одного, а деякі нас навпаки єднають. Отже, коли я був малюком, я насправді не розумів, що я чимось відрізнявся від своїх сверстників. Насправді я відчував себе нормальною дитиною. І також я завжди я хотів насправді їздити на поліцейському мотоциклі. І, звичайно, факт того, що немає верхніх ніжних кінцівок, я розумів це. Я розумів, що я їжджу на візку. Отже, коли я був малим, ви розумієте, для мене це було не актуально. Я просто проживав таке життя, як нормальна дитина проживає. І цікавість полягає в тому, що всі моє оточення навколо мене також вони не знали, що ці є оці відмінності. У дитячому садочку в мене було багато дітей, вони не вбачали ці відмінності між мною та рештою дітей. Тобто дітям не бачать вони цієї різниці. Діти не бачать інвалідності. Отже, це те, що я вже зрозумів, що є інвалідність, коли вже перестав бути дитиною. Тобто, ви вже стаєте свідомими інвалідності, це пізніше вже стає. Тобто, дорослі вже вчать дітям оці відмінності завдяки освіті, завдяки поведінці. Отже, це коли я був малим, це був мій світ, який був зруйнований в один час. Тобто, коли мені виповнилося 8 років, я був вдома, я подивився у дзеркало. І в перший раз в житті я збагнув: Боже, та ти ж не такий нормальний, як всі. Тобто те, що я побачив у дзеркалі, воно взагалі не стосувалося того іміджа, образу, який я собі придумав. Я собі придумав такий образ: ой, дивіться, в мене рук їх немає, але для мене це мало актуально. Але тепер я вже почав розуміти, що це було актуально. Раптом мій світ рухнув моїм власним сприйняттям, але також завдяки тому світу, який був навколо мене, раптом цей світ почав мені казати, що ти ж ненормальний, ти ж інвалід, тебе треба виключити внаслідок того, що в тебе немає ні рук, ні ніг. І в той момент часу мені було цікаво просто, мені цікаво було,
Отже, звідки оце диференціація створилася? Чого ж вона трапилася? А може, я відмінний від того, що в мене сині очі або курчаві біле волосся? Я просто хотів жити нормальне життя, а не життя інваліда. Я хотів жити нормальне життя у нашому суспільстві. І це може трапитися лише за умови того, через те, що я жив у прийомній родині, які завжди мене навчили, які завжди мене говорили, що той факт, що в тебе немає кінцівок, це не мусить бути причиною, що ти не можеш чогось робити. Вони навпаки мене надихали, щоб я по максимуму прожив життя повноцінним. Вони завжди мене навчали, у тебе немає кінцівок, і це не актуально. Я дуже дякую своїм батькам за це, і дякую суспільству, в якому я зростав, тому суспільству, яке думало і так себе поводило, щоб забезпечити інклюзію. Мені хотілося би використати цю особливу можливість для того, щоб розказати вам власну візію, через те, що моя візія для нашого майбутнього суспільства полягає в тому, я хочу жити в такому світі, де характеристики людини, які відрізняють одну людину від іншої, щоб вони не призвели до виключення. Я хочу жити в такому світі, тобто неважливо, звідки ви приїхали, як ви виглядаєте, чи у вас інвалідність чи ні. Я хочу жити в такому світі, де всі мають одні і ті ж можливості. Я дуже задоволений зараз перед вами говорити цією промовою у цьому місці. Мені дуже приємно знаходитися в Україні, в Києві, декілька днів завдяки запрошенню ЮНІСЕФ, і я буду ще зустрічатися з рештою активістів через те, що ми мусимо просувати далі ці дебати щодо інклюзії. Якщо ми будемо говорити з вами про інклюзію, ми не говоримо про якесь соціальне зобов'язання. Якщо ми говоримо про інклюзію, ми з вами говоримо про права. Про права того, щоб знаходитися тут, про права участі і про права здійснення власного внеску у процеси, які є актуальними для суспільства, для усіх громадян. Я мрію про таке суспільство, де ми будемо розуміти з вами, який потенціал знаходиться саме у цій церні, якщо ми будемо рівномірно до всіх ставитися, якщо кожному громадянину ми дадаємо шанс зробити свій внесок у наше суспільство найоптимальнішим, найкращим способом. І без власних батьків, без мислення інклюзивності я би жодного разу не змог би нічого зробити такого, щоб приїхати до вас зараз і говорити перед вами. І ви, будучи парламентарями, ви контролюєте ці речі. Саме ви можете задавати законодавчі норми і, наприклад, мріяти про такі законодавчі норми, які, наприклад, виведуть Україну на блискучий щабель інклюзивності. Я мрію про таке суспільство, де всі будуть мати однакові шанси. Однак, якщо ми з вами говоримо про інклюзію, то ми також мусимо не забувати про зобов'язання, які всі на себе беруть. Нам треба, щоб всі наші громадяни у суспільстві йшли за нами. Нам треба, щоб у нас були потужні люди із сильним голосом, які будуть торувати вперед цей шлях, показуючи власний приклад, які будуть говорити про потенціал, про рішення, про нашу візію. І отже, мені хотілося би подякувати вам від цього серця за дану можливість ще раз, а також за ті зобов'язання, які ви взяли на себе, щоб щільно з нами співпрацювати, разом співпрацювати, співробітничати з ЮНІСЕФ над створенням кращого світу. Дякую дуже.